Поспілкуватися по скайпу, посидіти в соціальній мережі, знайти необхідну для роботи інформацію можна і в бібліотеці. Два десятки книгозбірень Вінничини пройшли конкурс на отримання комп'ютерного обладнання. Встановити його планують вже до осені. Осучаснення громадських читалень відбувається завдяки програмі «Бібліоміст», яку вже 3 роки проводить подружжя Білл та Мелінда Гейтс. Вінничина була і залишається її лідером. За попередніх 2 роки інвестуванням в нашу область склали майже 1 мільйон гривень, на які було обладнано 13 бібліотечних систем. Це 41 село, 10 міст і 13 районів, включаючи місто Вінниця, отримали 195 комп'ютерів зі сканерами, наборами мережевого обладнання. Бібліотеки-переможці визначались в ході відкритого конкурсу. Експертами у ньому виступили представники Міністерства культури, Української бібліотечної асоціації та відомих книгозбірень. Аби претендувати на технічну підтримку іноземних меценатів, регіональне керівництво мало підтвердити свою готовність фінансувати навчання бібліотекарів та інтернет-підключення читалень. І ми вирішили зареєструватися в соціальних мережах також, і зараз і на Фейсбуці, і ВКонтакті, і в Однокласниках є бібліотека імені Тимирязєва. І ми таким чином повідомляємо всім користувачам соціальних мереж, що у нас відбудеться така-то подія, що ми чекаємо в віртуальному просторі. Програма «Бібліоміст» в Україні продовжується. В наступному році в її рамках мають намір забезпечити сучасною технікою більш аніж 1500 бібліотек. Лише на їхнє ліцензійне програмне забезпечення корпорація Microsoft виділяє $9 мільйонів. Тож у Вінниччини є чималий шанс осучаснити ще кілька десятків своїх читалень.